ste visi neke si neke zibrale se a sadnjište naše meroprijenstvo. Vitaju vas na Navrajevskom listestvi. Naš ovdje sa ospu se odnji provodimo smahanje vajnike u listu preuročeno do sestvitnjeva dnja u korone praci. За початковано нас у Нарадівському районі вже декілька років підряд проведення спільних тактичних навчань із пожежно-рятувальною частиною ДПРЧ-6 Виноградівського району. Сьогодні ми провели таке ж саме навчання, задіяна максимальна кількість державної лісової охорони Виноградівського лісгоспу, Виноградівського, Затисянського та Шаланківського лісництв та працівники пожежно-рятувальної частини. Результати вже всі на досі, не важко зараз критично прогнозувати, хто перше, друге, третє місце. Основні у загальних підсумках балів перше місце має Золдаш, Ігор Олександрович, вітаю.